традиційними забавами та частуваннями у Кролевці гуляють масляну. Або, як кажуть у народі, масницю чи колодій. Кролевець заснований у 1601 році і названий Королівським містом. Знається на гостинності і вміє дивувати. Розташований на перетині торгових шляхів, він завжди чекає на добрі новини і дивує яскравими фарбами. Саме у цьому місті вже понад півстоліття гучно проходять святкування одного з найдавніших слов'янських свят. Вареники, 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 вареники будемо їсти, вареники наші з сиром, вареники на пару, вареники у сметані, пиріжки, пиріжки, купуймо пиріжки, тільки з печі, з жару, купуйте хоч пару, бублики, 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 купуйте бублики. У народі заведено – на масницю слід гуляти гучно, весело, з розмахом, аби налякати зиму та пробудити весну. Тож розпочинають свято масштабною святковою ходою. Серед учасників – міські комунальні підприємства, школи, лікарні та організації з усієї Кролевеччини. Яскраво вбрані, з живою музикою вони презентують свої ляльки – у кого масниці, у кого дівчата-веснянки. У кожного колективу власний оригінальний варіант. І усі хендмейд. Здивувати нестандартною лялькою вирішили в Кролевецькому ЖКГ. Обійшлися без пишних спідниць та квітчастих шалей. Та увагу привернули не менше за інших. Для кроливчан та гостей свята міська влада спільно з районною організацією аграрної партії організували театралізовану виставу та концертну програму з народними піснями, спортивними конкурсами та, звісно, щедрими масляними частуваннями. Вина масляну, отакі ми всі, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всі, дещі і зяті, тут на масляну, веселіся всі. Слави буде масляну, красною, красною, і ми сами гарно тут на масляну веселіся, гей на масляну, от такі ми всі, тут на масляну, хлопці молодці, пригощають всі, теші і зяті, тут на масляну веселіся всі. Для аграріїв це свято, це початок великої роботи, початок посівної. Тому хто, як не аграрії, вас причастує сьогодні смачненьким. Як кажуть, чим багаті, тим і раді. Здоров'я, щастя вам, громадяни, усіх благ, щоб вас добробут в сім'ях був. І великих вам добрих врожаїв. Громаді я бажаю здоров'я, щастя, процвітання, сил, натхнення всім людям. Сьогодні ми готуємо блинці, робимо плов для громади, тому я всіх запрошую, чаю гарячого, а погода сьогодні гарна. І до чаю. Масляні забави щорічно проводять у міському парку, там, де ще у 17 столітті вирував Хрестово-Здвиженський ярмарок – один з найбільших на Лівобережній Україні. Аби містяни і дорослі, і малі пам'ятали свою історію, проводи зими влаштовують саме тут. Це такий допінг
така зарядка нас спонукає на такі звершення. Нам хочеться і хочеться співати. Ми дуже, дуже задоволені, що природа, що наше, ви подивіться, як приготувалися, дуже, дуже гарно. Дуже прекрасне свято, ми дуже задоволені і ми думаємо, що ця традиція буде продовжуватися не один рік. Ще в дохристиянські часи Масляна відзначалася на честь весняного рівнодення, яке вважалось початком нового року. Квіткові вінки, з якими діти танцюють і співають весняні гаївки, як і рум'яні кружальця млинці, є символом сонця і народження нового життя. Очень понравилась королевецкая хода. Здесь, получается, каждая и организация представляла себя. У каждого был свой колорит, своя красота. Аграрии Сумщины всегда поддерживают такие праздники, как Масляна, потому что мы провожаем зиму и наступает весна. В этом году зима была к нам благосклонна. Мы надеемся, что такая же благосклонная будет и весна. І на Україні буде у нас хліб і буде і до хліба. На масляні гуляння з довколишніх сіл з'їжджаються жителі всієї Кролевецької об'єднаної громади. Вона, до слова, єдина міська ОТГ на Сумщині. Крім Кролевця, до її складу входять Грузьке та Реутинці. Містяни говорять, мають чим пишатись. Про їх кролевецькі рушники та природнє диво – яблуню колонію – знають навіть за межами України. Тепер всі мають почути і про кролевецький колодій. В основному ми тут святкуємо завжди. Обов'язково починається в нас свято масляною цей міста, а тоді вже, звичайно, вдома продовжуємо традиції. Збирається родина, приїжджають діти, і ми завжди святкуємо масляну і з блинцями, і з святками. Тим більше завтра буде неділя прощення, кожен буде просити пробачення, і ми також хочемо попросити, я особисто, пробачення, кого обійде. Щоб усі забулися незгоди, щоб у нас усе ладилося і було все мир, злагода, любов панувала в нашій родині і в нашому місті. Завжди святкуємо і з кожним роком ми придаємо йому все більше значення, тому що ми все більше етнічно себе відчуваємо українцями. Вареники, млинці, зараз підемо до мене в гості, розтопимо камін і будемо жарити картошку з салом і з млинцями будемо їсти. І вином запивати домашнім. Очікуємо весну, красну, масляну, люди веселі, радісно, концерт цікавий. Львовна, що обов'язково масляний у нас? Гарний настрій. Да, гарний настрій і млинці. Без традиційних налисників масляну годі собі уявити. Їх українці знають десятки різновидів. Найпопулярніші – з сиром, м'ясною смакотою, шкварками та тушкованими грибами. Після сирного тижня починається Великий піст, а поки можна насолоджуватись смаколиками. І схожені, і не схожені – з маслом, з повидлом, з маком. Ну, а на мою думку, найсмачніше все рівно з м'ясом. Ну, дуже гарно в наш час і традиція нашого українського народу – це ліпити не блинці, а вареники. Вареники з творогом. Або, як говорять, іще з сиром. Да, щоб побільше масла, да побільше цукру. Це найсмачніше. А взагалі український народ дуже любить ліпити вареники з картоплею, зажарюючи їх свинячим салом і з цибулею. Дуже гарна, смачна українська страва. Тому, якщо хочете, ми зараз вас пригостимо. І блинцями, і салом, і нашим смачним пловом. Тому прошу, будь ласка. Людей на Майдані – безмежне море. Посмакувати запашними млинцями охочий кожен. Крім цього, для кроливчан та гостей міста варять пшоняну кашу, смажать на шампурах м'ясо. Цією смакотою аграрії безкоштовно частують усіх. Накормили, я надіюсь, вкусно накормили. Блинців, мабуть, штук 200 чи як не більше. Сала, капусти, огірків. Шашлики кашу готує справжній козак – знавець українських традицій. Схожі млинці, козаки куліш із салом. З хорошим. Да, це ну, ж приводи і зими і починається великий я не знаю про чарку казати, можна чи не можна. Ну і чарка.
Як і сотні років тому, не обходиться без катання на великих санчатах, запряжених прутконогими конями. Та, звісно, не без традиційної забави – підкорення височезного стовпа. Ані сніг, ані мороз не заважає сміливцям випробовувати свої сили. Адже головний приз цьогоріч – теля від сільгосппідприємства, де господарює партієць аграрій. Приз тут поважче, я думаю, тепер буде, бо вигадувати треба сіна на косить йому. Так що на стовпа простіше, я думаю. Ну що, удачі! Ось аграрії, які тобі гадають. Вас. Корміть, щоб кілограм на 800, щоб вигадувати. Ой, зняли стовпа, заліз, думав якийсь подарунок. Всі хотіли теля, а вийшло, що я його виграв. У мене скотини вдома немає, ну буду три. А Бог його знає, як? Ростить будемо. Подарунок сміливцю від товариства «Агроспаське», де господарює Олександр Мороз. Разом із сільгосппідприємством «Десна», де керує так само партієць аграрій Борис Дражва, вони стали генеральними спонсорами велелюдного частування. Ці аграрії найвідоміші на Кролевеччині. Знаються не лише на тваринництві та рослинництві, а й як справжні відповідальні господарі опікуються своїми колективами та усією кролевецькою громадою. Харчування, ми знаємо, що на такі заходи дають, в основному використовують і аграрний сектор надає. Я думаю, що всі гості, які сьогодні були тут, вони дуже задоволені. Сьогодні Кролевеччина в нашій області, вона піднялася за останні роки. За останні роки вона піднялася своїми врожаями. Вони дуже хорошо, ці наші дві агрофірми, які були генеральними спонсорами, вони займаються ріпаком і мають хороші результати, десь одні з кращих в області, де трійки сильніших. Перспективи в тому, що сільське господарство буде нарощувати свої темпи, вони є. Кролевеччина – багатий край, говорять гості. У районі успішно розвивається сільське господарство, працюють фермерські підприємства, основа яких – трудящі люди. А на таких святкових заходах вони мають відпочивати душею, долучатись до звичаїв українського народу, до фольклору. Кролевеччина – це той регіон, який споконвіку славився своїми традиціями, аграрними традиціями. Я побачив, як може об'єднатися місто із районом. Це дуже приємно, коли є єдність між сільським населенням, між міським населенням. Це дуже приємно, коли всі разом, всі живуть однією сім'єю, однією думкою. Те, що ми бачимо сьогодні в Кролевці, це багатство, це організація. Тобто ми бачимо люди, які святкують, які радіють життю. Люди радіють цій природі, цьому сьогоднішньому дню. Дійсно, красивий зимовий день. Але зима закінчується на чудовій такій ноті. Гуляння на Кролевецькому майдані тривали до вечора, а завершили дійство традиційним спалюванням солом'яної баби. Споконвіку вважається, згорить опудало зими, а з ним і всі негаразди і незгоди. Бо ж попереду квітуча весна і добрий врожай.